успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні у програмі: війна з тіньовим бізнесом, чиновники проти чорних лісорубів. В Україні надлишок молока. Що буде із цінами в супермаркетах? Літаючий помічник. Фінські дачники випробовували бензопилу з крилами. Рання капуста подешевшала. За тиждень оптові ціни знизились на 5-10 гривень за кілограм. Найнижчі ціни у Львові на ринку Шувер. За кілограм правлять 30-32 гривні. У столиці білокачанну продають по 33-35 гривень за кілограм. В Одесі цей овоч найдорожчий. Оптові ціни на капусту стартують від 45 гривень за кілограм. В Україні надлишок молока, бо розпочався сезон. Але пити більше молока українці не стали, тож переробники знижуватимуть ціни на сировину. Нині вартість фермерського молока становить 7 гривень за літр. У селян переробними купують по 3 гривні. Проте у супермаркетів сезон великого молока корисний напій навряд чи подешевшає, прогнозують експерти. Прибутки аграріїв б'ють рекорди. Майже 90 мільярдів гривень заробили торік в АПК. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав міністр агрополітики Олексій Павленко. У доларах чистий прибуток фермерів склав понад 4 мільярди. Це у півтори рази більше, ніж у 2014 році. За словами міністра, подорожчання закупівельних цін на сільгоспродукцію компенсували витрати на вхідні ресурси. Попри девальвацію гривні, аграрії збільшили прибуток у нацвалюті у 2,5 рази. На Дніпропетровщині випускатимуть європейську техніку. Інвестори зацікавились збанкрутілим заводом, де за радянських часів випускали плуги, сівалки та культиватори. Європейці розконсервують виробництво найближчим часом. Пілотна партія агрегатів зійде з конвейера вже цього року, обіцяють виробники. Голі Карпати в Україні продовжують знищувати ліси, бідкаються у Держлісагентстві. Тільки торік незаконна вирубка лісу завдала збитків державі на 85 мільйонів гривень, звітують чиновники. Найбільше чорні лісоруби розійшлися у Донецькій та Луганській областях. Третина незаконної вирубки припадає на цей регіон. Об'єм незаконних рубок у нас склав понад 24 тисячі кубометрів. Звичайно, більшість відсотків, це як порядка 36%, це незаконні рубки склали на території Донецької і Луганської області, де проводяться бойові дії, але і великий відсоток складено на південно-східних регіонах. Полюють контрабандисти на цінну деревину переважно на дуб. З 2015-го діє мораторій на експорт лісоматеріалів. До 2017-го без перешкод лісоруби можуть вивозити тільки сосну. Натомість під виглядом хвойних вивозять і цінні породи. Існує підробка документів. Підробка документів у зв'язку з тим, що немає в нас єдиної якраз системи обліку деревини, єдиної чіткої прозорої системи, як його контролювати. Цей рік у нас в першу чергу стоїть завдання ввести єдину систему обліку деревини. Новації планують запустити з 1 липня. Для цього Держлісагентство запровадить єдину форму товарної накладної. Документ прив'яжуть до системи обліку деревини бухгалтерською програмою 1С та сертифікатом походження лісоматеріалу. На думку чиновників, такі заходи завадять чорним лісорубам. Поки в Україні припікає сонечко, фінські дачники випробовують ноу-хау проти бурульок. Дрон-вбивця, так назвали вони свій винахід. До безпілотника відчайдухи прикріпили бензопилку. Пристрій випробовували спочатку на сніговиках, потім взялися за корисні справи. Зняли бурульки з даху та спиляли зайві гілки з дерев. Відео з драйву стало хітом в мережі. За кілька днів 900 тисяч переглядів. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.